В гостях Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України у мирному житті, експерт Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, вітаю. Ростиславе. Так, розпочнемо ми з дуже такої резонансної новини. Нові подробиці перебування росіян на Київщині виявили, зокрема, про те, що в окупантів була хімічна зброя «Зарин». Пролунало повідомлення. Шестеро захисників України, зокрема, зазнали ураження під час зачистки міста Гомель цією речовиною отруйною. Заявив про це боєць Інтернаціонального легіону Олексій Бобровніков. Давайте послухаємо пряму мову і поговоримо про цю тему. Моя група зачищает одну территорию, 7 человек находится непосредственно в ангаре с Мрией большую часть времени. Через несколько часов, где-то, наверное, ну, после возвращения с этой операции, тошнота, ребята блюют, возникают такие опухлости, как бы проблемы с мочеиспусканием. Диагнозы украинских врачей, которые сказали им, что это зарин. Одна из европейских лабораторий стран НАТО, которые наши ребята отправили несколько сэмплов крови, сказали, что это токсичная реакция на отравление зарином. До 10 человек из наших испытывали одни и те же симптомы. У самых тяжелых это отказ почек. У одного из них нарушена работа второго легкого до сих пор. 6 человек оставались в больнице очень долгое время. По сути, ну вот в Ирпенских боях и в Гостомельской операции мы ну, де-факто потеряли полвзвода. То есть 200-е в Ирпене и 300-е, да, отравленные в Гостомеле. По сути, это было так. Мы очень долго восстанавливались после этого, выполняли еще какие-то операции. Ну, в итоге стало понятно, что взвод в той форме, в которой мы начали, он на тот момент перестал существовать. Ну, то так, щоб зрозуміти, наскільки серйозні ці заяви, варто додати, що хімічна зброя є забороненою до використання у світі. Пане Ростиславе, дуже багато вже було повідомлень до цього також, що, можливо, була використана подібна зброя в Україні з боку наших загарбників. Чи можна зараз говорити вже, ну, що такі факти були? Дивіться, я можу точно сказати, що ці факти розслідуються. Ми поки що не можемо стверджувати, скажімо, на 100%, що вони точно є доказами, тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що по стану на зараз 24/7 працює дуже багато, в тому числі зі сторони нашої криміналістів, правоохоронців з різних сфер, тобто це не тільки там, умовно, не Нацпол, це і Служба безпеки України, це Генеральна прокуратура і так далі. І нас також дуже багато задіяно саме міжнародних криміналістів, міжнародних експертів, які нам допомагають з цим. Тому що ми повинні розуміти, що ми в тому числі готуємося до умовно другого поєдинку на юридичному фронті. Тобто перший ми обов'язково повинні перемогти на полі бою, задячуючи нашим ЗСУ. А друга перемога повинна бути відбутись і на юридичному фронті, що ми доказали всі військові злочини, що всі винні понесли покарання, і вони однозначно, я можу навіть це в принципі пояснити, як вони його можуть там понести і так далі. Але ми однозначно, я переконаний, отримуємо цю другу перемогу, докажемо це в Гаазькому, в тому числі, трибуналі. Всі ці люди будуть признаними військовими злочинцями, і в тому числі не будуть, скажімо, відчувати себе надалі більше ніколи жителями світу, тому що вони умовно зі свого аулу ніколи більше не вийдуть, це по-перше. А по-друге, я не виключаю того фактору, що через умовно, скажімо так, якийсь час ми доженемо і на території Російської Федерації. Тобто повна ізоляція? Абсолютно. Абсолютно. Ми повинні, знову ж таки, я кажу, що розумієте, юридичний фактор, от давайте візьмемо аналогію, там, Другу світову війну. Так, зараз дуже багато таких аналогій. Дивіться, насправді, тому що є дуже багато історій, які там пересікаються. От ми навіть можемо сказати, ну, представте собі, в 45-му році приходити і розповідати, хто такі нацисти, хто такі фашисти. Весь світ розумів, хто такі нацисти, фашисти. Для чого було створювати Нюрнберзький процес? Тому що, розумієте, те, що ти, умовно кажучи, і так знаєш, не є, умовно, якимось юридичним доказовим фактом. І ця людина може абсолютно себе відчувати, в неї абсолютно рівні права, вона не має ніяких обмежень і так далі. Саме тільки через юридичний процес можна це встановлювати вже як юридичний факт. Тобто, завдячуючи Нюрнберзькому процесу, багато людей понесло своє покарання, в тому числі і через смертну кару. І ми навіть знаємо дуже багато випадків. От останній, я із останнього минулої осені чув, що було засуджено
німця, який був одним із там керівників Освенцима в віці, вдумайтесь, 93 роки. Так, було дуже багато повідомлень, такий вже дуже дідусь похилого віку. Так, так. Але... І от ви розумієте, що от справедливість – це такий меч, який, знаєте, він однозначно прийде. Він нас доганяє. Можливо, не завжди вчасно, нам би, звичайно, хотілося тут і зараз, але він нас дожене. І я можу пояснити, як. Тому що, по-перше, тільки після юридичного факту ці люди є військовими злочинцями. Тобто, якщо вони перетнуть умовні кордони Російської Федерації, вони будуть схоплені Інтерполом і вони будуть засудженими. Це перша історія. Якщо цього не буде, хоч ми всі прекрасно будемо розуміти, що вони там не люди і так далі, немає ніяких жодних підстав, щоб там їх якось затримувати і так далі. Це перша історія. А друга історія, про яку я би хотів сказати, і я допускаю цей можливий варіант. Я допускаю, що в Російській Федерації, коли зміниться уряд на чолі з президентом в тому числі, це може бути через 15 років, через 20 років, можливо і більше. Ми ж зараз прекрасно розуміємо... В будь-якому випадку Путін людина, і він не вічний. Дивіться, знову ж таки, да, скажімо так, на нашій стороні біологія. Двійники рано чи пізно теж закінчаться. Тому ми повинні розуміти, що рано чи пізно там може змінитись уряд. І він може бути, скажімо так, більш, я би так назвав, дружелюбним до сторони, там, до української сторони. І ми тоді, маючи докази міжнародного трибуналу, просто передаємо їх там умовно уряду цієї Російської Федерації, і вони навіть там будуть засуджені. Тому що військові злочини, вони не мають терміну давності. І ми зможемо їх, можливо, через 10 років, через 20 років. Це взагалі, от це про що я кажу, і це офіційна частина. Є ще неофіційна частина, про яку ми... Найцікавіше. Да, ну, я, скажімо, це не, я можу там суб'єктивно сказати, да, от просто, скажімо так, пофантазувати, але теоретично в нас вже або створений, або може бути створений спеціальний орган типу ізраїльського Масада, який буде, скажімо так, вершити правосуддя з тими, особливо в першу чергу, з покидьками, які були і орудували в Бучі, і ми знаємо всі їхні імена, цей список є офіційним. Тому насправді це така неофіційна сторона, це так просто, щоб вони не розслаблялися. Ну так, прецеденти були принаймні такі. Да. Ми маємо вже тут певний історичний досвід, ну, з боку Ізраїлю в тому числі. А от щодо цих випадків, були заяви про те, що можливо хімічна зброя була використана у Маріуполі. Ми поки що не можемо про це напевно говорити. Були деякі заяви про те, що таке могло бути, зокрема, у Тростянці. Теж була подібна заява. От зараз і пролунала ще заява про Гостомель. От зараз можете назвати, скільки от розслідується таких випадків? Чи це не готовий, зараз назвати кількість. Я знаю, що таких справ вистачає. Вони такі випадки, скажімо так, є не поодинокими. Я зараз не готовий точно назвати цифру, тому що я періодично чую, що йде розслідування по тим чинчим є підозри на те, що була застосована хімічна зброя. Але це ж ми повинні розуміти, також процес не є не дуже простим. Це по-перше. А по-друге, ми повинні розуміти, що щоб це було дійсно доказано, от там було включення цього там бійця, да, який каже, ми там передали в лабораторію, тому що це ж не просто так, знаєте, мені там стало погано, це, напевно, точно хімічна зброя. Це повинні доказати там, тому числі лабораторно, потім передати з відповідним органам, які мають там установити, що дійсно це була там хімічна зброя, там, і так, і так, і так. Тільки після цього це можна буде передати. І знову ж таки, ще цього це є просто звичайний умовно доказ в потім юридичній битві на уже там умовно в трибуналі, да, і тільки після того, коли це буде визнано, це буде рахуватись там військовим злочином, це в тому числі буде там рахуватись забороненою зброєю, це вже рахується, ну, в принципі, я маю на увазі, що було застосування саме забороненої зброї. Якщо ви хочете запитати мене, то я вам скажу, що, ну, я не буду здивований, що так є. Я переконаний, що так і було, тому що ми побачили, що я не можу сказати це слово навіть армія, тому що, знаєте, для мене завжди, от я з дитинства, я завжди дуже там колись мріяв там стати умовно військовим. Мені подобалось мені подобалась форма. Я там вступив там в Міністерство внутрішніх справ. Мені подобалась взагалі люба форма. Я коли в армії служив, я прям цим гордився. І от завжди було завжди було питання, от ключове, про яке я якраз хотів до чого я це підводив. Було питання військової честі. Військові завжди себе поводили достойно. Скажіть мені, будь ласка. Коли йде війна, для чого правила? Ну це ж війна. І навіть тим не менше, під час війни завжди були правила, конвенції. Що є забороненою зброєю? Домовленості, наприклад, там про обмін полоненими, домовленості про те, як там можна забирати там своїх з поля бою, поводження з цивільними. Тобто є певні правила, розумієте? І з цими правилами погоджується весь цивілізований, не дивлячись на те, що можуть бути військові конфлікти. І от це якраз питання справа честі.
Але ми не побачили цієї честі. Ну, ми не побачили армії. Ну, так, тисячу років еволюції просто поспішили. Ми побачили просто орду, яка, по-перше, готова йти на все, що завгодно, яка готова гвалтувати, вибачте, там, на наших жінок і дітей. Намовляти навіть. Да, яка просто там не рахується зі своїми ж однослужбовцями, просто їх залишає, які все одно на своїх полонених, і вони тільки ми зі своєї сторони більш торпедуємо питання обміну полоненими і так далі, щоб вивільнити своїх. Тільки ми в тому числі, от я вам просто скажу, я переконаний, що якщо, а воно ще буде, якщо ми би взяли умовно таке кільце, як це зробили, наприклад, там на Азовсталі, повірте мені, ніхто би їх не визволяв. Тому що, ну, типу, для них це взагалі, ну, типу, ну, баби ще наражають і так далі. Сто більше, сто менше. Розумієте? Це насправді факт. Тому ми воюємо не з армією, ми воюємо з ордою. А в орди немає правил. В них є навали, вони ге-ге-ге і побігли. І в них немає абсолютно ніяких правил. Їм все дозволено. Вони, знаєте, умовно в військовому поході, їм все дозволено, ніхто не контролює, тому що це орда. Тому не можна з ними говорити, умовно кажучи, і я це точно не буду здивований, що це там вони там застосовували якусь зброю, тому що я не бачу, що там немає честі. От іменно честі там немає. Тому вони, я би навіть не готовий назвати їх військовими, тому що у військових все ж таки залишається честь і оця достойність, яка повинна бути. Там цього немає. От, до речі, тут безпосередньо було названо навіть діючу речовину зарин. Якщо я добре пам'ятаю курс цивільної оборони, то це якраз тільки у зброї ця речовина використовується. Не готовий вам сказати, немає достатнього фаху, щоб стверджувати, де вона використовується. От, можу сказати точно, що вона, звичайно, використовується в першу чергу в військових цілях, але от як його, скажімо, через яку воно зброю або як її можна використовувати, не готовий вам, на жаль, сказати. А, так, ну це хай розбираються вже з цим відповідні органи, тим більше, що це дуже важливим є якраз для того, щоб безпосередньо ті, хто це робить, отримали своє покарання. До речі, це буде хто? Виконавці? Чи ті, хто віддавав накази? Чи можна зараз говорити про те, хто врешті буде на лаві підсудних? Дивіться, ви повинні розуміти, що на лаві підсудних будуть практично всі. Практично всі. Я поясню, чому. Навіть, знову ж таки, по згаданні там Нюрнбергському процесу, чи що, до відповідальності були притягнуті як умовні звичайні виконавці або охоронці там Освенцима, да, так і люди, які там керували цим процесом і створення цього процесу. Просто ті, які керували цим процесом, отримали умовно, та не умовно, а вони отримали смертну кару, а ті там отримали, наприклад, там термін заключення, там певний свій термін, в залежності від того, які ти функції виконує. Тому що є таке розуміння, в тому числі і в міжнародному трибуналі, як виконання завідомо злочинного наказу. Тобто не можна сказати, що я розстріляв, бо я гвалтував, бо мені наказ так дали. Ні, це, повірте, в юридичному полі це не проходить. Тобто є певна відповідальність за кожну роль. Тобто вони могли відмовитися просто і не робити цього? Так, звичайно. Ну, але вони не відмовилися. Що ми тепер я маємо? Я більш того скажу, так, вони, ага. Я думаю, що вони не то, що не відмовлялися, я скажу, це орда. Вони навіть, я би сказав, ініціативу проявляли. Ну, теж не дивно, з огляду на те, що ми побачили у деокупованих містах, і що ми ще побачимо у містах, які нам ще тільки треба буде звільняти. От що зараз вже кажуть наші правоохоронні органи. Близько 13 тисяч справ про воєнні злочини росіян проти українців розслідує наша Генеральна прокуратура. Наразі є список із 600 підозрюваних. Про це повідомила Генеральна прокурорка Ірина Венедиктова за її словами. Найближчим часом судитимуть 48 окупантів. Дві справи вже у суді. Один російський військовий отримав вирок. Нагадаю, що напередодні Вадима Шишемаріна, який розстріляв беззбройного мирного жителя Сумщини, засудили до довічного ув'язнення. Вже маємо такий прецедент. Отже, ми можемо вже фактично тут навіть і не чекати, поки міжнародні суди зберуть достатньо доказів, а якісь випадки ми вже можемо навіть у себе вдома, згідно нашого законодавства, розслідувати, звичайно, виносити вироки. Звичайно. Ми це вже робимо, у нас вже є там перший прецедент і так далі. Скажу свою суб'єктивну думку, я не вірю, що ці люди понесуть покарання зараз, навіть після, скажімо, того, коли ми там це буде встановлено судом. Тому що я думаю, що вони в тому числі можуть стати для нас, знаєте, от я завжди постійно повторюю, тому що дуже часто там лунали ще раніше там емоційні заяви, а для чого нам взагалі полонені і так далі. Ну, тобто не брати в полон. Я десь розумію ці емоції, в тому так, числі. Це емоції, так, звичайно, да, що це емоції. От, але для мене, в першу чергу, військовий полонений Російської Федерації, для мене це умовно можливість обміняти на нашого військовополоненого. Ми повинні розуміти,
в силу тих причин, які відбулись, ми прекрасно про це повинні розуміти, що кількість військовополонених з їхньої сторони є значно більшою, тому що вони на нашій території, вони там взяли умовно в облогу деякі населені пункти, мали можливість там, вони навіть, я вам скажу, не брезгували брати там умовно цивільних, цивільних людей і видавати їх за військовополонених і так далі. Тобто для них це, якби, знову ж таки, кажу, немає жодних правил і так далі. І от тому для мене ці люди, в першу чергу, є цінністю з тої сторони, що ми можемо потім обмінювати їх на наших людей там по різним формулам. Ми вже це робимо. Ми бачили, що вже було декілька обмінів. І в тому числі, я вам скажу відверто, я би ось цього засудженого до вічного ув'язнення, я кажу відверто свою суб'єктивну думку, я би його спокійно віддав, навіть в мене би око не сіпнулось, щоб поміняти його на хлопців з Азовсталі. Ви знаєте, я з вами погоджуюся в чому, так? Тобто я, як платник податків, чому я маю довічно утримувати ось це, вибачте... Там не зовсім так, дивіться, ну, в принципі, я просто закінчу думку, так? От йому 21 рік, цьому Шашемаріну, йому ще жити і жити. І за наш рахунок його утримувати, тобто у людей теж виникають питання. Ну, тут є варіанти з тим, що з ним буде. Він є все ж таки військовим злочинцем, і там трошки працюють інші закони, мається на увазі, він не буде просто там умовно сидіти. Він в тому числі може бути залучений до різного роду робіт, щоб, умовно скажемо, чи так компенсовувати його перебування, в тому числі притягуватись до робіт, які були нанесені там умовно шкодою цієї армії, тобто там до відбудови, до розчищення та багато чого іншого. Тобто там якась окрема процедура є така процедура. Це перша історія. Друга історія, знову ж таки повторюсь, що для мене він несе цінність тільки от в цьому плані для обміну там наших хлопців, наприклад, з Азовсталі і так далі. Тому я кажу, що я буду абсолютно, немає нічого, умовно скажімо, проти. Я переконаний, що ми його наздоженемо пізніше, ми його обов'язково наздоженемо. Але зараз він для мене і взагалі любий полонений військовий цієї орди, для мене несе цінність тільки виключно в одному – обміну на наших хлопців. А от взагалі цей прецедент, це фактично перший у нас є випадок, коли військового злочинця з армії, яка вдерлася на нашу землю, от засудили, винесли вирок. Наскільки це теж було важливо зробити зараз? Це було важливо, я знову ж таки кажу, от зрозумійте, от те, що ми розуміємо, і те, що є умовно юридичним фактом, це дві великі різниці. Ми можемо вважати людину, точно знати, що він військовий злочинець і так далі, але поки це не встановлено судом, фемідою, да? Нічого ця людина не несе ніяких, умовно називаємо так, ні санкцій, ні обмежень, нічого. Тобто, я вам просто скажу, наприклад, от є у нас нелюди, які були в Бучі, да? Ми прекрасно про них знаємо, список нам їхній відомий. Імена їх знаємо. От я вам просто кажу, от відверто, вони зараз повертаються по ротації додому, проходить рік-два, вони спокійно беруть свою дружину, наприклад, да? Там їдуть... В сережках вбито є бочанки. Да, це не виключення. Їдуть умовно, я умовно зараз кажу, чи в якісь з Єгипет або в Туреччину відпочивають, і вони не є абсолютно, тобто вони себе відчувають далі громадянами світу. Тільки після того, коли вони будуть тут засудженими, або тут, або на міжнародному рівні, вони будуть признаними військовими злочинцями, ми повинні розуміти, тільки тоді вони будуть, в тому числі, тому що навіть якщо ми звернемось до Інтерпола, вони скажуть, а на підставі чого? Ми їм передамо документи, ось, будь ласка, це військовий злочинець, і він зразу буде схвачений і буде доставлений до місця несення, скажімо так, подальшого своєї відсідки і так далі. Але, знову ж таки, це тільки ми можемо говорити про юридичну, тому він є надзвичайно важливим. Саме тому людство, коли стикнулося з навалою там фашистської, нацистської, да, і весь світ розумів, хто вони, що вони, весь світ все одно провів абсолютно прозорий, відкритий процес, який дістав назву Нюрнберзького процесу, де було, до речі, зі сторони обвинувачених головним прокурором, який був винувачем, був, до речі, уродженець України, да. І от цей процес, до речі, наші громадяни, наші телеглядачі можуть спокійно там забити в Ютубі. Навіть є відео саме з цього процесу. Процеси допитів, процеси відповіді свідків. І от знову ж таки кажу, повірте, умовно назвемо це так. Світ 70 років, 50 років назад був менш толерантнішим, ніж сьогодні. І кількість зруйнованих і вбивств також була значно більшою. І не дивлячись на це, уже тоді людство розуміло, що потрібен і юридичний факт. Тому що без цього не можна потім подувати наступну цепочку. А наступна цепочка – це репарації, контрибуції, санкції, обмеження рівного роду і так далі. Тому що де-факто, ну, типу, ну, було і було.
Тільки після юридичного факту ми можемо тоді вимагати і подальше працювати на послаблення ворога. А до того ж, ось такі прецеденти для, скажімо так, співслужбовців цього Шишимарина, вони теж можуть якось для них стати, ну, додатковим моментом подумати, чи варто робити той чи інший злочин? Дивіться, тут питання насправді в тому, ми використовуємо всі наявні можливі канали, щоб достукатись до, в тому числі, до військових Російської Федерації. Повірте, ми робимо дуже багато спецоперацій, про деякі з них не можу розповідати, але можу сказати точно, що у нас там, умовно, є і сітки телеграм-каналів, про які ми там розповідаємо, в тому числі, щоб доносити до них цю інформацію. І насправді, перші плоди вже є. Була дуже цікава інформація декілька днів назад від одного із зрадників міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка, де він показував останнє дослідження з Російської Федерації. Довіра до телеканалів впала на 10%. Це і катастрофа, просто мені здається, для Росії. Повірте мені, це настільки сильний поштовх, що ви просто собі не можете представити. І довіра до телеграм-каналів, через які ми можемо достукуватись, і в нас є там певна, в тому числі там сітка телеграм-каналів, виросла на 20%. Тобто ми повинні розуміти, що насправді, знаєте, от, ми йдемо степ-бай-степ, типу, ми йдемо цей крок за кроком, йдемо, але це, звичайно, важкий процес, тому що ми ж повинні розуміти, що от всі звернення Путіна, все, що відбувається там і так далі, воно ж не адресовано ні нам, ні там цивілізованому Заходу, нікому. Воно адресовано тільки для своєї аудиторії. Йому основна задача, те, що він розповідає про НАТО, він думає, що він що, до НАТО звертається, чи до нас. Знаєте, як є дуже гарне прислів'я українське, ситий голодного не розуміє. Ну, адекватна людина, ну, вибачте, ладно, не буду в ефірі казати. Да, дотримуватися будемо ефірного лексика. Да. От ми, ну, якби не розуміємо, про що він говорить, а йому і не потрібно це. Йому основна задача, щоб його почула його аудиторія, його народ, щоб вони далі там хотіли свого царя кровожерливого і так далі. Тобто всі заяви, які він робить виключно для своїх громадян. І все, що робить їхній зомбоящик, він іменно зроблений. От я вам просто кажу, деколи маразм їхній там, ну, вже просто на голову не налазить, але тим не менше їм це підходить. От я можу поділитися таким кейсом. Я є одним з співзасновників проєкту «Іщі своїх». Це був проєкт, якраз створений для Російської Федерації, де ми викладали там трупів загиблих, полонених, ми робили з ними інтерв'ю, викладали перехоплення їхніх розмов зі своїми родичами і так далі. І от через, умовно, мої там вуха, да, пройшли просто сотні цих прослуховування, цих розмов і так далі. Я можу вам просто розказати одну із них, яка для мене стала такою насправді цікавою. Телефонує там чоловік до дружини і там розказує, що тут відбувається, тут капець, нас тут, коротше, розбивають і так далі, жалиться, і вона його починає заспокоїти. Він каже, ти знаєш, я от, типу, спочатку була проти цієї спецоперації, тому що думаю, ну, типу, так не має бути в 21 столітті, але потім я посмотрела телевізор, подразобралась, і от зрозуміла, що якщо б ми не атакували, вони б вже завтра були в нас. І вони хотіли нас там, коротше, перетворити на якісь там чудні. Вона просто так охінею почала носити. Знаєте, от ключова історія. Я посмотрела телевізор і подразобралась. От це ключова історія. Знову ж таки, повертаючись до цього, йому і не потрібно нікому нічого доказати. Йому потрібно доказати своїм рабам. Я їх по-іншому не назву, тому що, от, знаєте, от, це невільний народ. От прекрасно колись писав книгу наш другий президент Кучма, якого книга називалась «Україна, не Росія».